Всім привіт! З вами Сова. Сьогодні поговоримо про книгу «Таємниче світло» авторів Карен Тінторі та Джил Грегорі, видавництва Клуб сімейного дозвілля. Книга поєднує містичність, де ти до кінця книги думаєш, що містичності тут зовсім немає. А також давні легенди, релігійні таємниці та реальні історичні мотиви. Весь сюжет просочений відчуттям небезпеки, сакральності та невидимих сил, що стежить за героями. Якщо ти любиш настрій загадковості, це воно. Книга читається швидко. Постійні переслідування, відкриття, зміни локацій, несподівані загадки та повороти сюжету. Якщо ти любиш історії з містикою, стародавніми секретами, загадковими спадщинами, відчуттям, що світ набагато більше, ніж здається, ця книга дасть тобі саме це – містику, таємниці, динаміку і жіночу силу. А далі зміст книги. Національний музей Іраку, Багдад, 12 квітня 2003 року. Ібрагім Баадж знаходив свій шлях у темряві. Війська США просувалися вперед вулицями Багдада, а за ними йшов хаос. Ібрагім розумів, що таке жадібність, бо саме вона штовхнула його вперед. Ібрагім прямував до музею, але він розумів цінність кожної річі, з повагою відносився до них. Він шукав саме свій скарб. Він знав, що йому потрібно, і не більше. Ібрагім чекав 12 років, і тепер цей скарб він забере. Наджиб Заїд дістав 5-те приміщення музейного підземелля досконало. Він з любов'ю доглядав за схованими там скарбами, як це робила його родина протягом багатьох поколінь. Тут зберігалося багато скарбу і оку. Навіть директор музею не знав нічого про присутність ока. Батько Наджиба ще був дитиною, коли почалася їхня варта. Він розповідав Наджибові, як його розбудив голос незнайомця, який прийшов до його батька посеред ночі і дав на оберігання оку. Сказав, що добре сплатить за дні послуги, і по цей день кошти надходили на рахунок їхньої сім'ї. Тут Наджиб почув який дивний звук і схопив мітлу та пістолет. Мітлою почав в темряві махати, але хтось схватив мітлу і повалив Наджиба на підлогу, і Наджиба не стало. Це був Ібрагім. Він швидко знайшов ключі і почав перевіряти кожну шухлядку, шукаючи око. І ось він його знайшов. Ібрагім вибрався з музею та поїхав подалі за місто, в поле. Він викопав невелику яму і поклав торбинку з кулоном в формі ока до ями, а сам повернувся до міста. Він вирішив, що завтра зрадить тих, хто його наняв, і почне торгуватися за ціну ока. Проте для Ібрагіма завтра не було. Поки він дослухався до пострілів, одна із куль досягла його. 5 років потому. Дана Ландаю, репортер, яка довго домагалася, щоб її відправили до Іраку, але про це вона вже почала шкодувати. Зі своїм колегою-оператором Расті вони знімали ще один сюжет в спекотній точці. Військові все їх підганяли, і коли вона йшла до машини, то по дорозі в піску помітила торбинку. Так, саме ту торбинку з кулоном. Вона згадала про свою старшу сестру, яка витратила 15 місяців, готуючи докторську дисертацію про історію захисних амулетів, заклинань і талісманів, що застосовувались у стародавній Месопотамії. І вона подумала, що вона в цьому кулоні може роздивитися цінність. Коли вони з Расті повернулися до готелю, так названого, то вона попросила Расті передати кулон її сестрі Наталі, так як Расті вже завтра вранці буде повертатися додому. Після того, як вони повечеряли, то Расті пішов до своєї кімнати, а Дана ще затрималася в барі. Вона розглядала кулон, який завтра передасть Расті. Бармен звернув увагу на її кулон. Бармен Дуот, як тільки Дана пішла, швидко попрямував до оселі Аслама Гаміда, який платив Дуотові за те, щоб він стежив за американцями та дослухався, чи не почують щось про око. Дуот доніс все, що знав. Наталі їхала в таксі на зустріч з Оскаром Чарльзом, який мав готуватися на урочистий збор, присвячених збиранню коштів на пошуки скарбів у гробницях.
Дорогою згадала, як вона була на розкопках у Флоренції. Думки вона була там, а тілом в Нью-Йорку. Коли Наталі заходила до кафе, одразу побачила Оскара, і її увагу перетягнули телевізійні новини з репортажем її сестри Дани Сірако. І її накрило нехороше передчуття з своєю сестрою, але вона їх відкинула та заспокоїлась і мовила до себе, що через 2 місяці Дана повернеться додому. Расті докладав усіх зусиль, щоб не заплющити очі, чекаючи, доки оголосять посадку на його літак. Йому не можна було пропустити свій літак, бо рейсів в Ізраїлі було мало. За Расті вже стежили, це був Еліот Ворик, помічник державного секретаря оборони США. Дана дрімала уривком у броньованому автомобілі, яким вона поверталась з Кіркука, де проводила новий репортаж. У неї не було сил ні на що. Дана повернулася до свого номеру і там побачила, що всі її речі розкидані по кімнаті, але тут вона почула легке скрипіння, і тут дужі руки її схопили і кинули під протилежну сторону стіни. А в Парижі група людей замислювала лихі дії з великою кількістю вибухів. Славне святилище на горі в Єрусалимі скоро буде підірване, і весь світ ісламу підійметься у гніві. Завдання з вибухом доручено Гасану, і тут принесли вісті, що око світанку повернулось, і скоро ми його здобудемо. Це знак від Аллаха. Дана вдарилася головою об стіну, а нападник наполегливо вимагав віддати їй око світанку. Вона не розуміла, про що він. Він не планував її вбивати, але не розраховував свої сили, і Дана померла. Нападник Юсеф зрозумів, що завдання не виконано, і Іслам, Гамід і Гасан Сабурі будуть дуже незадоволені. Він забрав колону з Даниної шиї і пішов з номеру. В США в Білому домі президент також шукав око світанку. У Флориді Мунді, який очолював церкву осяйного світла небес та проповідував у своїй секті, також шукав дане око. Він хотів, щоб відбулося вознесіння тих, хто вірує, і око йому в цьому допоможе. Тим часом Расті вже дібрався до роботи Наталі, музею, щоб передати їй кулон від сестри. Але Наталі не було на місці, і він віддав кулон асистентці, щоб вона передала його, а сам пішов. Коли він вийшов, щоб сісти до таксі, то його збив молодий хлопець Варнава, якого послав Мунді, і у щось вколов, що Расті почав втрачати свідомість. Кулон асистентка поклала в шухляду Наталі. Наталі вже пізно ввечері дібралася до свого офісу у музеї і нарешті взяла подарунок, переданий від Дани. Поки вона його роздивлялась, то побачила в сусідньому кабінеті чоловіка в масці. І не встигла вона опам'ятатися, як він напав на неї і намагався відібрати кулон. Наталі змогла відбитися і викликати охорону. Нападник втік. Нарешті Наталі повернулася додому, і тут телефонний дзвінок. Ваша сестра Дана мертва. Її вбито. Приїхала тітка та кузена, щоб допомогти з похороном сестри, бо більше нікого у них не було. На похорон прийшов керівник Дани, Дамато. Він сказав, що пропав Расті і так і не приходив додому, що, можливо, тут є зв'язок із вбивством її сестри та його зникненням. Порозмірковуючи, Наталі дійшла висновку, що він може бути правим, і що сестру вбито і зникнення Расті – це через кулон, який передала їй сестра. Тим часом Гасан прибув до США за оком світанку. Вже вдвох Наталі та Дамато намагалися вивчити кулон, але це було важко. До поліції вони також не могли піти, тому пішли до початку до знайомого Дамато з ФБР. Після зустрічі з людиною з ФБР їх почав переслідувати і намагатися вбити Гасан. Знайомого Дамато з ФБР було вбито. Варнава вже обшукував квартиру Наталі в пошуках ока. Наталі і Дамато змогли втекти від Гасана. Вони вирішили їхати до Риму. Там її наставник, він допоможе дослідити кулон. Вони прибули до Риму і зустрілися з Джефрі Ештоном. Джефрі допоміг з'ясувати, що це стародавня Вавилонія. Можливо, у середині кулону щось є, і його було виготовлено близько 3000 років тому.
Джефрі сказав, що пора повідомити владу, на що Наталі відповіла категорично ні. Наступним кроком Наталі Дамато було відвідати велику синагогу. Наталі дізнається, що Дамато колись був завербований місцевими внутрішніми органами. Цим часом Гасан та Варнава прибувають до Риму в пошуках Наталі. Наталі і Дамато в синагогі почуваються захищеними, бо її добре охороняли. Вони познайомились з рабин Кало, який їх познайомив з отцом Джузеппе Казерта, церкви Святої Розалії. Отець допоміг розшифрувати напис на торбинці, в якому знаходилось око світанку, і детальніше все дослідити. Отець сказав, що він майже повністю впевнений, і цей колон око світанку – це саме той колон, який сховав Даниїл, а вавилонське ім'я його – Вальтасар. А всередині колона знаходиться Зогар, первісне світло, яке сяяло на світанку творіння, створене Богом, до того, як було створене ще сонце. Але в цьому колоні тільки частинка світла, яку Бог дав Адамові та Єві, коли їх вигнав із раю. Доки вони досліджували колон, їх знайшов Гасан зі своїми людьми та Варнава. З церкви вони ледь втекли. Але Наталі, коли прийшла до машини, то її там наздогнав Варнава. В сутичці Наталі вбила Варнаву. Не встигла вона прийти в себе, як її затягли до машини інші чоловіки, які з Дамато вчинили таким же чином. Ці люди були з Масаду, вони працювали на правительство Ізраїлю. Вони хочуть допомогти Наталі доставити колон до Ісад. Тим часом літак США прямував до місця, де відбудеться підписання мирного договору між США та Ізраїлем. Ось одні з людей супроводжують Наталі до Ісаду, а Дамато залишається в готелі з іншими агентами. По дорозі пробивається колесо автівки, а там їх вже очікують люди, які хочуть поцупити колон, бо все було сплановано, один з агентів їх зрадив. Асан повів Наталі до підземелля під горою, зв'язав її, а сам почав розкривати колон і намагатися дістати звідти світло, і коли він дістав його, то вся електрика та зв'язок зникли. Він кинув Наталі в підземелі під тією горою, яку заплановано підірвати Гасаном. На вулицях паніка. Підписання мирного договору скасовано, людей забирають з площі. З великими зусиллями Наталі вибралась з підземелля. В натовпі вона побачила офіцера і намагалася його попередити про вибухівку, але натовп людей її просто потягнув за собою, і в тому же натовпі вона побачила жінку з колоном, який вона дарувала своїй сестрі. Він був один-єдиний і неповторний, такого немає. Наталі попрямувала за нею до крамниці і там зрозуміла, що це жінка Гасана, і він також в цій крамниці. Вона сховалася там і слухала їх плани і чекала моменту, щоб красти і колон сестри, і око світанку. Дамато переживав, дізнавшись, що сталося автівкою та людьми, які везли Наталі, тому звернувся до знайомого, який надав йому інформацію про крамничку, і Дамато також попрямував до неї. Один із людей Гасана, Саїд, зрадив Гасана і викрав світло і вбив дружину Гасана. Це все бачила Наталі і попрямувала за ним та наштовхнулась на Дамато, і вже вони вдвох попрямували за Саїдом. Саїд хотів продати світло Мунді. Коли отримав гроші на руки, то вбив Мунді та забрав світло назад. Наталі і Дамато відібрали світло у Саїда, але їх почав переслідувати Гасан, і це для нього закінчилось смертю. Наталі та Дамато віддали світло Ісад, як і планували, повернули на законне місце. Консульство США допитувало їх пару днів і порозгрібало ту кашу, яку вони наварили. Згодом відпустили на літак додому. Хоч їм і не сподобалося рішення, яке було прийнято Наталі віддати око світанку. Наталі і Дамато нарешті могли спокійно видохнути і розслабитися і насолодитися відпочинком. В національній скарбниці Бет-Шемен, Ізраїлі, було запрошено керівником Талеб Заїда, сина Наджиба, для охорони ока світанку. Як це й робили вони з покоління в покоління. І продовжують робити, бо вони родина потомственних музейних доглядачів. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!